Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами предстоятеля ПЦУ, Московський патріархат на чолі з Кирилом Гудяєвим опинився в рабській покірності тиранії Кремля. Україна має розірвати всі зв'язки з РПЦ, упевнений він. В той же час Онуфрій після пасхальної служби таки покинув Україну, пишуть джерела, наближені до нього. Тітушки, в свою чергу, покидають лавру. Церковні інститути в Росії стали одним із інструментів агресії Росії. Світу. Про це написав 16 квітня митрополит Православної церкви України ПЦУ Епіфаній у колонці для видання «Українська правда». Московський патріархат на чолі з Кирилом Гундяєвим, за його словами, перебуває в рабській покірності кремлівської тиранії та служить їй. Структури Російської Православної церкви РПЦ системно включалися в підготовку та здійснення повномасштабної військової агресії проти України, зазначив священнослужитель. Епіфаній наголосив, що невід'ємною частиною опору України має стати повний розрив усіх зв'язків із Московською патріархією, які досі ще залишаються в частини православних в Україні. На словах, релігійне об'єднання, яке називає себе УПЦ, нібито дистанціюється від свого патріарха та Російської церкви, а насправді залишається в підпорядкуванні їм. Виправити цю ситуацію здатна лише законодавча заборона будь-яких релігійних організацій, що підпорядковуються російським релігійним центрам, зазначив митрополит. Кремль, як написав глава ПЦУ, перетворив усі подібні організації на власні центри впливу, в яких православні, мусульманські, протестантські і інші релігійні лідери Російської Федерації сприяють агресору та виправдовують його злочини. Україна має право захищати себе від російської гібридної агресії в духовній сфері, так само, як захищає себе на полі бою, сказав Епіфаній. Завдання держави полягає в захисті суверенітету і безпеки України в усіх сферах, а ідеологія російського світу та її інструменти – це реальна загроза країні, зауважив він. Наша боротьба з цією загрозою справедлива та правильна. Борючись із драконом, ми не маємо права самі перетворюватися на нього. Я, як і раніше, закликав наших вірян і шанувальників надалі це робитиму. Необхідно пам'ятати про відповідальність, не піддаватися на провокації та перемогти зло не новим злом, а добром, як заповідає нам Євангеліє, повідомив Епіфаній. Нагадаємо, що Росзмі нещодавно знайшли в базах МВС чинний паспорт громадянина Росії глави ОПЦ МП митрополита Онуфрія. Священник заперечував наявність у нього російського паспорта. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!